Добрий раночок всім. Я якраз вже встав. Насправді я встаю зараз раненько через те, що Євробачення, і треба кожен день робити вигляд, що ти багато чим займаєшся. Я гуляю з собакою, тому що цей ритуал, звичайно, потрібен не мені, а в першу чергу цій прекрасній істоті. А зараз у нас план такий. Я догуляю з нею, вона зробить свої справи, я, звичайно, приберу це все в пакетик і ми поїдемо на нашу студію, бо у нас сьогодні великий такий день, багато справ. Студія спочатку музична наша, там, звичайно, можна попити кави, потім у нас інтерв'ю англійською мовою, а далі у нас ще й репетиція номеру, і ще й похід в крамницю за деякими потрібними луками, для того, щоб вам в соцмережах красиві фотографії виставляти. І ще багато всього, тому вітаю у нашому дні з циферблатом. З цією собакою ми з нашою, до речі, арт-директоркою Танією, колишньою зараз арт-директоркою групи, взяли її, не взяли, нам її передали, вона на трасі на Одесі жила, під Одесою, на заправці разом з сестрою. Їй, може, було місяці 3, і там були нехороші ситуації, ми про неї дізналися і забрали. І сестру теж, сестру інша сім'я забрала. Це було дуже давно вже, їй вже насправді не так мало років, можливо, років 9. І з того часу вона вже побачила, насправді, немало місць, тому що під час війни повномасштабної переїжджали з нею, і у Львові жили з нею, і в Івано-Франківську, і взагалі. Складно з нею, тому що характер вже одеський, нікуди не дінеться. Ти ж не при всіх будеш щось робити. Собаки з дитинства мають вже якийсь характер, навіть з 3 місяців, якщо їх хтось ображав, то у неї вже є якісь перестороги, і вони нікуди не діваються. Навіть якщо її з нею дисциплінувати, їй все одно. Веде вона себе трошки боязливо. Плюс зараз же ж тривоги постійні, це ще більше накладає цей ефект. Тому мені ж собаку більше шкода, ніж людей, насправді. Це так, звучить, може, трохи дивно, але собаку я ж не можу ніяк їй пояснити, що відбувається. Евунчик, іди до мене, іди. Що добренько, бійся тут. Її звати Еві, це на честь футбольного клубу Евертон, не дивуйтесь. О, почалось. Оператор цікавий, так я згоден. Мені ж не... Еві, ти ж цього хотіла, Еві, зіркою стати. Всі просили мою собаку показати, і нарешті. Евунчик, все добре? Да, чого ж? А вона схожа на лиса такого, лис Микіта. Що, Евун, іди до мене. Бачите? Евунчик, іди до мене. Чого ти психуєш? Що, пішли додому? Йдемо додому? Йдемо додому, добре? Все. От вони, ті, хто будуть бадатися з Бельгії. Через 10 років, може, бідняги. Зараз нам треба ще вирішити деякі питання з документами. Ви скоро дізнаєтесь, якими. Тому ми вирушаємо... Не так і далеко вирушаємо, тут 3 хвилини йти, але це треба зробити. Тому до зустрічі через, сподіваюсь, 10 хвилин. Сподіваюсь, до зустрічі. Да. Дещо нам потрібно, ми отримали. Знаю, це заборонені документи, не можна знімати. Не кожен може. Знімайте. Тут все, де що розположено, все є. Ми нарешті вирішили всі справи з документами для того, щоб ми могли виїхати на саме шоу. Тому це дуже важливий день. А зараз ми вирушаємо на нашу студію на Довженка, де ми будемо пити каву і робити дуже важливі музичні справи. Причому це сумнівно, як ви розумієте, тому що музика не завжди твориться прямо за графіком. Да, але... ми попробуємо. А також там нас очікує ваша улюблена Анна Тулєва. Слей. На фрістайлі слей. I'm a king of slay. Всім привіт! Сьогодні день із циферблатом, і зараз ми заходимо до них на студію, побачимо, чим вони там займаються. Тому ходіть!
Опа. Робоче місце наше. От. І ми, в принципі, що ми робимо? Ми заходимо, завжди сідаємо на диван, нічого не робимо. І нічого не робите? Да. Давайте розкажемо глядачам, що ми зараз у вашій студії, правильно? То воно так і є. От, ми зараз в кімнаті, це рубка. Тут. Тебе паучок, чекай. Серйозно? Да. Щас я зроблю. Ну ти з волоссям вирвав мене. Да. Ні, стоп. Ні, він не вирвав. Все ще є, да, все, Все, вже нема. тепер нема. Ми знаходимося на студії, на якій насправді працюємо останні. Ой, боже ж мій. Майже рік уже. Вони тут живуть. Ну, на що, да. Да. Тут, в принципі, і Bird of Prey робилося попередньо. От те, що ми приходили на прослуховування, ми з Федією самостійно писали, тобто на прослуховування Стіни Карель запис був демо, який зроблений тут. І це під керівництвом Феді. І Валіка Жуленко, нашого звукорежисера, тобто ми разом дали аплодисменти, які, от, знаєш, на радіо включають кнопочку. А можна... Також, здається, 15 чи 14 січня тут було передано грошову суму у розмірі 300 тисяч гривень Катерині Павленко за її бали в журі. Да. Дійсно, тут наше місце, місце нашої основної праці, тому що Євробачення – це чудово, але музична справа, вона завжди найважливіша. Ми тут проводимо найбільшу кількість часу. Так, а про акустичну версію розкажіть, де знімали, як прийшла ідея, там такі оці паперові Оригамі, да. птахи у вас. Якось ми з Олександром Господіновим знімали маленьку лайв-версію на пісню «До побачення, мій яр». От, ця робота нам сподобалась. Та ні, насправді... Сподобалось? Ні, я не про те, я так забув. Ні, ми ще з Мар'яною Головко робили з ним Carpenter's Camera. Ми працювали з режисером цієї роботи, і в ті стислі терміни, які нам поставили, що треба було зробити щось красиве, ми зрозуміли, що треба до нього звертатись. От, він зробив, до речі, от ту локацію, де ми знімали за один день. Тобто там був ремонт, там були голі стіни, він їх там наклеїв шпалери, сам. Треба давати його номер телефону, знаєш, так внизу. Ремонт швидко і дешево. Людина, швейцарський ніж. Він там повісив цих паперових птахів. Красиво зроблено, скажімо так, порадився, Олександр з нами порадився, ми своє бачення надали теж, це не зроблено все односторонньо, ми, звичайно, обговорювали. А чому ви вирішили саме на клавішах, а не на гітарі зіграти? Ну, ця пісня така, вона, типа, там має бути багато звуку, а гітара, ну, от як ви бачите, я граю, вона ніби нічого не заповнює, і от тут акорди ці, ну, воно скучнува, можна, ну, може я якось так, до речі, зіграю десь в відео якомусь, але, типа, воно якби не заповнює. Мені на клавіші дають більше тону, все ж таки там теситура, ну, регістр звуку він більший, типа, і це цікавіше, хоча стандартно, можливо. Розумієте, настільки стислі терміни на Євробаченні, і насправді ми і так, чесно, не висипаємось. Це я знаю, і у Джері Хейл спитайте, там, і у Альони. Це було у всіх, так? Да, це об'єктивно, по дефолту, як я кажу. Часу у мене сісти за фортепіано, розкласти красиве аранжування цієї пісні, просто не було. І от з'явилася нагода звернутися до людини, яка мені дуже подобається. Олександр Осіпов. Це піаніст український, дуже талановитий, професійний аранжувальник так само. І ми з ним поговорили, я поділився думками. І насправді він власноруч створив аранжування фортепіано, тобто всю партитуру, яка є фортепіано, він зробив самостійно. Ми говорили з молоді гурт, да? Є такий. Ви його ще не знаєте, але скоро всі про нього дізнаєтесь. Ми знаємо. Вони про себе гучно заявлять. Вони хочуть піти на Євробачення на нацвідбір. Голосуй за молоді, голосуй за номер 3. Ми з ними якось говорили під час нацвідбору, там, коли вже виступили, там щось розговорилися, вже ж адреналін спав, там щось сиділи, ще результати чекали. І ми з Кирилом говорили, він каже, вони кажуть, хоча вони ще ж не перемагали на Євробаченні, кажуть, ми стали звертатися, каже, віддавати якусь, делегувати роботу якусь. А я його слухав, думаю, я цього не можу збагнути. Не можу я делегувати роботу комусь. І потім це суть існування. Тобто, для чого ж я цим займаюся? Вони ж буквально делегували її той самій людині, що й ми, Антону Челібі. Це важливо, тож дай договорити. Але знаєте,
я все-таки не відмовлюся від своєї думки, хоча з Кирилом тоді говорив з молодих, що я не дуже розумію, як можна делегувати. І я зараз від цього теж не відмовляюсь. Але саме конкурсна основа, коли ти дійсно не можеш зачепити всі спектри життя, і це неможливо, ти людина, і не встигаєш це зробити, треба відпускати. Ну, але ж Антон Челібі теж людина. А що, людина? Я про те, що коли це справа йде на серйозне, на те, щоб представляти Україну на Євробаченні, треба довіритись. Треба. Ти зараз вбив павука? Ні, спеціально зробив. Треба довіритись, але в майбутньому я все одно. В майбутньому я швидятиною займатися все одно не збираюсь. Шведятін. Чим? Як це називається? Шведятиною? Фабричними цими. Типа, що шведи всім пишуть. Шведятина. Ні, коли є структура, Тесленко не дасть збрехати. Коробочка є, відкриваєш там, у них же там це розфасовано, тут у тебе приспів, тут у тебе хук, вони ж там в Швеції, це ж не я придумав. Це є ціла скандинавська фабрика. Саме з цими продюсерами скандинавської фабрики? Ми спілкуємося, наш менеджмент навіть спілкується. Попрацювати з ними, наприклад, зробити щось таке. Шведятіна. Послухайте, от є, наприклад, Швеція, да? Так. От є Швеція. У них є оце, як ми кажемо, шведятіна. І це хороша взагалі-то річ. Вона корисна, вона допомагає, вона працює. Вони цим заробляють і успішно. Але ж завжди на противагу в цих же країнах скандинавців, в тій же Норвегії, є там гурт Аха. Наприклад, Аха. І це люди, які самі собі писали музику і стали всесвітньо відомим гуртом. І не потрібна була їм схематичність, ця шведяцька, не потрібна їм ця фабричність. Тому, можливо, справа взагалі не в цьому. Справа в кожній людині особистісно. Мені це не потрібно. Я сідаю за фортепіано вдома ввечері, пишу музику, і мені не може, щоб в неї хтось влізав. Просто це буде для мене перекреслює суть займання музикою. Я не знаю для чого. Просто в мене мотивації немає. У людей різні цілі. Я знаю людей, у яких ціль це слово таке красиве слава, стадіон. Стадіон так стадіон. У мене завжди мотивація тільки отримувати від цього приємність, насолоду. Саме перший етап, коли ти сидиш вдома за інструментами, ніхто тебе не чіпає, максимум собака, ти знаходишся в собі там. Це самий хороший момент. Все інше – це важко, неприємно, складно, буденно, фабрично. Є свої складності. І я не уявляю, якщо є якісь речі, які можна делегувати. І в цьому і реально воно робить краще. Но після цього у мене якась мотивація прибувається. Навіть коли Антон нам робить оркестр, я думаю, він так класно все зробив, хотів би й сам. Так, ну що ж, хочу показати наш творчий простір. Але дивіться, яка історія. Багато комбіків, багато всяких кабінетів гітарних. Гітари висять, все так красиво. А барабани-то де? Де барабани? Залишились якісь тільки огризки, якісь стойки. Безлад творчий, бачите, мікрофони валяються. А це все чому? Тому що ми в даний момент записуємо наш англомовний альбом на іншій студії, на цих барабанах, бо вони просто дуже класні. І саме зараз ми поїдемо їх забирати. З'їзд на вулиці Борщаївська в напрямку центру. Взагалі, основна моя діяльність до недавнього часу була не тільки концертна і музична, а ще і теж музична викладання барабанів. Тобто я вже з моїх 19 років, тобто це вже 8-й рік пішов, як я викладаю барабани, коли стала потреба в грошах, тому що я там грав концерти з різними гуртами. Це було не дуже стабільно, і я вирішив зайнятися викладанням. Спочатку я до цього так скептично відносився, думав, що не моя ця історія, я не дуже люблю людей, щось їм пояснювати. Але потім, на здивування, я дуже в це втягнувся, мені прям сподобалось. Це мене розвинуло як музиканта в тому числі, тому що я почав з інших, зі сторони дивитись на ті речі, які я розумів. Тобто я починав учням пояснювати прості і складні речі різними словами, різним учням, причому різними способами. І це вплинуло на моє розуміння навіть того, що я роблю. Тому викладання – це топ. Мені це дуже допомогло. Так, репортаж зі студії Revit Sound. Це студія, на якій ми записуємо всю нашу музику. І зараз ми будемо звідси забирати наші барабани. Американські барабани Gretsch, Made in USA.
Насправді, хочу вам признатись, барабани це не мої, це нашого концертного звукорежисера Валентина Жиленко, який їх позичає мені, довіряє. Дякую йому. Так що саме ці барабани просто звучать дуже круто, тому що вони просто височесного класу, зроблені у 80-х роках. І це саме той звук, що нам треба. В Базелі, до речі, нам поставлять теж дуже гарні барабани, але в першу чергу ми відштовхувалися від вибору по кольору, щоб вони співпадали з моїм костюмом. Але барабани теж будуть круті. Sonor SQ1. Навіть знаю серію. Педалька, ножки від Флортона. Дякуємо нашому менеджеру Вові, що допомагає це все таскати. До речі, я вже це казав дуже багато разів, але саме ця студія познайомила, звукорежисер Сергій Любінський познайомив мене з хлопцями. Тобто він порадив мене, це історія про X-Factor, да, коли хлопцям треба був барабанщик, щоб зіграти лайвом, і він порадив мене. Так що ця студія дуже багато зв'язує. Так, ну і тепер ми веземо знову нашу студію, на якій ми репетируємо, до нашого концертного звукорежисера Валентина Жиленко. Їдемо відвозити барабани та проводити репетицію. До речі, барабани були переписані прямо от тут, на цій точці. Спочатку ми накопичили барабани у Сергія Любінського, а потім щось нам не сподобалось, і ми вирішили все переробити. Ну, це в нашому стилі. Хороша реклама вийшла. В останній момент все перероблювати. Записали барабани тут. Там ми накопичили народні вокали. На ці цікаві мікрофончики, і все віддали це на зведення. Ну, і от таким чином ми працювали. Тобто, щоб для розуміння, проходили фінал національного відбору, ми маючи попередній запис, зроблений самостійно, власноруч. І це зроблено, по суті, в цій кімнаті. Налаштувати, поставити мікрофони, поставити багато тарілок. Це може зайняти і півдня. Тому що я, насправді, дуже прискіпливо відношусь до будь-яких налаштувань і звуку, тому мені настільки все це важливо, що я не можу просто поставити, аби було хоч якось. Запарююсь я, одним словом. А от, як каже Валя, косметичний ремонт вже вашої пісні. Це про ревамп, так? Так. Він робився в сонячному місті Лос-Анджелес. О май гад! З Антоном Челебі, як я розумію. Так. Як ви знаєте, Антон Челебі, він продюсував пісню Терезу Марію і, звичайно, Калуш оркестра теж. Чому ви вирішили саме з ним зробити такий косметичний ремонт пісні? По-моєму, якраз ми ж назвали тільки що причину. Вигравати Євробачення – це непогана історія, насправді. І третє місце займати теж. Ні, дуже талановита людина, і взагалі-то і з Монатіком його робота мені дуже подобається. Тобто тут дві причини склеїлися разом. Він знає свій труд. А як з ним працювалося вам? З поясом часовим. Ми стикалися на якомусь такому стику екваторів. Це там у нас там 12 ночі, у нього там, я не знаю, скільки, 10 ранку. Так, у нас різниця в часі, скільки 10-12 годин. Тому через це ми не могли навалювати один одному якоїсь критики, тому що не було часу поговорити. Тобто всі залишилися задоволеними. Все стало набагато більш таке, я не знаю, на рахунок динамічніше, масштабніше. Тобто ті самі барабани, вони стали дуже такими потужними, низькочастотними. Додались паузи, які драматургічно в пісні дуже допомагають розкрити її мелодику. Зайдеш і до мене, моя пташка. Зайдеш і до мене, моя пташка. Трошечки на другий план вивелись бек-вокали, тому що, як на мене, то в першій частині пісні воно трошечки, от саме в приспіві, заважало мелодику вокалу
Ну, в коментарях пишуть, це котячий крик. Там, типу, да. Так, ну звісно, що додався оркестр. Дійсно записаний вживу. Тобто спочатку Антон нам писав, каже, причому це настільки в стислі терміни було зроблено, він присилає нам демо з VST-шними плагінами, типу скрипками. Каже, пацани, як вам партія? Ми такі, вау, клас, типу, все, я відправляю ще своїм ребятам на запис. В той же день він комусь відправив, ми зробили, я в шоці. Потім, до речі, він ще кинув нам з теми і каже, ну він якось не дуже деталізував, типу, що він там зробив. Тобто він просто кинув, ми такі слухаємо, вау, подобається. Там, давай такі-то правки, а потім каже, ну я взагалі-то там зі своєю дружиною ми ще дописали бок-вокалів, я такий, що, серйозно? Це дуже прикольно. Давайте ж підсумовувати те, що нам така робота, все-таки маємо це сказати, вона не є звичною. Тобто ми звикли самі повністю впливати на процес і фізично, і морально. Але в даному випадку все для людей. Все для України нашої. Євробачення має свої рамки, і через це просто не було б часу нам доробити. Тобто я не вважаю, що ми доробили її фінально на виступ на нацвідборі. Ми так з піснями зазвичай не робимо. Тобто ми не правимо їх після, ми зазвичай закінчуємо. Самокритичні. Ну, в даному випадку, так як ми з Тіною Кароль там вносили правки, якісь обговорювали в пісню, ми просто не встигли фінальну версію зробити. Ми б теж, можливо, підправили її самостійно би ще до фіналу нацвідбору. Ну просто не було часу. Тому я вважаю, що були помилки. Да. При нацвідборі там були помилки, які ми знали ще до виступу самі. І нам не треба для цього, щоб нам всі розписували, думають, що ми нічого не розуміємо. Ми все прекрасно знаємо, які мінуси були. Кажи для них, кажи. Ну, що вони самі все за мене скажуть. Їм вистачає наснаги і це красномовство. Тому цей ревамп. Був потрібен, але косметично, і ми з цим впорались. Більшого вже потребувати там нема чого. Трошечки деталей про сетап барабанів на Євробаченні, на нацвідборі. Взагалі, як ви розумієте, барабани дуже гучний інструмент, а на сцені живий тільки вокал. Тобто барабани ніхто насправді не визвучує. Тобто все, що я роблю, це муляж. Тобто, я граю свою партію, я можу виконати і наживо якісно, я вам обіцяю. Але, на жаль, правила Євробачення не дозволяють грати наживо. І як я вирішив проблему того, що барабани можуть пролізати, вони настільки гучні, що вони можуть пролізати в мікрофон вокалістів. А у нас їх аж 4. Тобто це насправді, як людина, яка в звукорежисурі трошки розбирається, це проблема велика. То я купив пластики, які використовуються на електронних установках, чи використовуються для тренування. Вони сіточні, тобто це меш, і вони практично беззвучні. Зараз у мене їх нема, але от такий лайфхак. І тарілки, наприклад, я використовував свої тарілки, але я взяв і одну тарілку наклав на іншу. І тому замість от такого я отримав таке. Отак. Якщо б їх визвучували вживу, то б звучали б вони прям Тому шикарно. якщо ви думаєте, що щось безглузде буде на Євробаченні, то це барабани. Ну, це ціле мистецтво грати під мінус, звісно. Особливо смішно, коли якось Сабріни Карпентер, чи що там, коротше, тип грає під мінусач, і в нього пальці, там якийсь пасаж іде, аля там, не знаю, а він грає там щось, взагалі, пальці отак стоять, взагалі, лабуда якась. Я не знаю, чи пам'ятаєте, це Боснія і Герцеговина, 2010 чи 2011 рік. Група, забув назву, пісня називалася Thunder and Lightning. І там чувак співав, а ззаді гітарист грав просто якусь шнягу. Тобто це взагалі щось ліве було абсолютно, Тому ти можеш зіграти не те, що насправді. Вибачте, якусь фігню зіграти, не те, що насправді воно грається. Наприклад, я коли там роблю розворот, у мене там в цей же момент гітара грає. Ой.
підход отакий. Ну, мені не дуже зручно в розвороті його грати, тобто на сцені я б це не робив природньо. А тебе бісить це правило, що не можна включати? Ні, от дуже задоволений насправді, реально. Ну, типа, ти виявляєш, що якщо б ми ще чекали звук, реально, типа, і хтось має хтось може налажати і так далі, це прямий ефір. Краще, хай музика точно буде без лаж. Шоу перетвориться в те, хто краще грає, тому що, наприклад, жінка прекрасно співає, пісня чудова, а її портять все якісь сесійні музиканти, які випадково залажали, ну і типа це не дуже добре. Ну, типа, я вважаю, це нормально, це ж телек. Але я пригадую X-Factor, в якому брали участь, і де треба було наживо грати. І це був жах. У них ж нічого не було готово. У нас не було передніх репетицій. Просто вийшло, як підключились. Звукоріж у нас тоді був зовсім теж недосвідчений. Ну, типу, це каша. Вони перезводять потім як хочуть. Це я проти от, живих виступів не підготовлений. Не будемо приховувати, ми в процесі створення нового альбому англомовного. Отак. То, може, по моєму вигляду, такому заспаному, бачите, що записувати барабани весь день на студії з 10 ранку до Ти ще скажи про 10 вечора. терміни, в яких ми це робимо. Ну це ж просто. Це не дуже просто, тому що ти сидиш, ти маєш бути постійно сконцентрований, і іноді твій мозок просто відключається. Я от сиджу, мені здається, треба зіграти, як для мене, технічно дуже нескладні речі, але я просто сиджу і розумію, що в мене просто оперативна пам'ять от була така, а просто залишився там якийсь 1 кілобайт. Я сиджу такий. Ти знаєш цей, то я хотів сказати, що да, це Меловіну дякую. Він нагадав нам, що треба музику писати. Він десь сказав, типу, ребята, в історії чи десь у себе там говорить. Говорить, Цверблату треба зараз багато матеріалу накопичити. Ну ми виконуємо, смотри. Ми от вчора, Мел, типу, Костя, ми вчора взагалі пісяць просто працювали нереально. Мел, Костя. Він не любить, коли його Костя називають. Де? Константин, а що не так? Столом. Та все, у нас Австралія, друзі. Все, добре, відпускаємо вас на інтерв'ю з Австралією, але ненадовго. Да, клас. Та ідея там так. Shake it good, shake it good, I can tell you what I'm talking about, shake it good. Да, отак. I love your t-shirt. Hello, Dale. Так, а що там за t-shirt? Є. Wow. Can you hear me okay? Yeah, it's good. It's good. Sounds good, yeah. Can you hear? Okay, cool. Yeah, so let me just make sure I get this right. It's Valentin, Daniil, Yeah. and Fadir? Feder, yeah. Feder. Yeah, that's good, yeah. Yeah, absolutely right. Sounds cool, yeah. Багато зараз цих таких інтерв'юшок у вас з іноземними ЗМІ? Ну да. Ой, це вже якесь було, я не знаю, яке 20-те, я не Ні, знаю. так ж нормально. Ну. Це не включаючи тих, хто Країн сюди скільки на приїжджав. євро зараз? 37? Так. Ну, ти уявляй собі. Слухай, а що найбільше їх цікавить? Що вони запитують про вас, про Україну? Ну, звичайно, що питають, про що пісня, мабуть. Ну, про війну питають, причому по-різному. Тобто хтось просто, типу, поділіться своїми емоціями, там, як ви. А хтось прям от були тут фіни, швейцарець, вони прям політичні оглядачі, вони прям про перемовини питають. Багато питань про те, що Україна завжди проходить фінал. Прям Найуспішніша країна на конкурсі, це, так? ну, поряд з Люксембургом, да? Питають про місто Житомир. Да, питають про чи існує місто Житомир. Зазвичай на інтерв'ю ж як? Питання висилаються заздалегідь. Типу, ти можеш, а було мене, я один був на цьому інтерв'ю, по-моєму, це були британці і Гібралтар. Там. Ні, я ще згадую з італійкою, ти був класний. Да, але от то з Британії там мене не було питань заздалегідь, і вона спитала мене взагалі, вона сказала, чи ми єврофани, сказав так, вона питання було, що ми з Данією зазвичай за снеки їмо, коли дивимося Євробачення. Отак у нас закрутило. От, я прям був в шоці, що я не очікував, що питання будуть якісь такі, не як зазвичай. Всі ці інтерв'ю, звичайно, вони більше технічні, у них є перелік питань схожий. Але знаєте, коли ми домовляємося вже окремо з виданнями, які, можливо, не так цікавляться з Євробаченням, але під час Євробачення у нас є до них доступ, тобто тематичний, наприклад, я не знаю, прогресивного року якийсь журнал, наприклад, то там завжди цікаво, да. Там є питання, які там про музикантів, про якісь більш деталізовані речі. Оце нам в кайф прям. А інтерв'ю, які більше такого, якби інформативні, але схожі за своїм штилем просто для кожної країни зі всіх учасниць, да, дати. Це, да, багато таких інтерв'ю. У нас практично
кожен день, ну 3-4 в тиждень буває. І ну там треба говорити, там треба вміти чітко висловити позицію, щоб всі знали, для чого ми їдемо на Євробачення, як країна. It's Zifferblatts. Welcome to Aussie Vision. Yeah, welcome to everyone. Yeah. And as you said, we're Zifferblatt from Ukraine. We're going to represent Ukraine at Eurovision Song Contest. Can we spell it Why are right? you interrupting me? Because it's not Zifferblatt, it's Zifferblatt. Zifferblatt, yeah, Yeah. Zifferblatt, yeah. It's, yeah, we're gonna to represent Ukraine at Eurovision Song Contest 2025. That's it. А є питання, яке вас найбільше дратує? Ну, це ж якраз про назву гурту. Звідки взялась назва? Да? Чого ви так називаєте? Цим же грішить і наша українська люба сторона. Якби, да, журналістика, вона ж всюди, кон'юнктурна журналістика, сорі, вона всюди однакова. Ну от знаєте, є таке медіа, називається Суспільне. От вони постійно на Радіопромінь приходиш, ніби не в перший раз, а кожен раз питають, так, а ну все ж таки не можу не запитати, а звідки ж ваша така назва? От Тож звідки ваша назва? Так ми ж маємо зараз розказати про нашу назву. Ну, Мені здається, гурту назва якраз можна нічого не відповідати, тому що вони просто такі, назва. Все, просто назва. Your name. Я думаю, вони спеціально так назвали гурт. На Суспільному це проговорено мільйон разів. Підписуйтесь Суспільне, дивіться інші відоси і там знайдете відповідь на це питання. Ми тут нарешті закінчуємо і їдемо в іншу частину міста на репетицію номеру. Погнали! Ага, погнали! Нас зачинили, але зараз магія. О, давай якраз після Ніка, а можна? Так, беріть. Дякуємо. Я сподіваюсь, в Базелі будуть якісь сутичні. Суточні. Ну, то мають бути, у вас же є по любасу. Ми будемо з тобою ділитися. Ви вже зазначили, що ви змінили режисера-постановника. Чому ви вирішили піти на такий крок? Ми просто прийняли рішення поміняти номер. З цього все і почалося. Повністю змінити бачення номеру. І так як сцена в Базелі масштабна, нам треба була людина з досвідом масштабних постановок сценічних уже, маючи їх, а не в майбутньому, можливо, будуть такий досвід. Оце важливо було. І це я б не назвав зміною, просто ми захотіли попробувати інший підхід. Ні, ще раз давай з ручкою. Та ну все нормально з твоєю рукою. Ні, я хочу, щоб було не нормально, а perfect. Perfect буде тільки в Базелі 18 числа. No, perfect. Тут і зараз. А якщо не буде зараз, то там не буде теж. Неправильно. Работай! Ти ж робив до цього. Так правильно, тому що ми під музику це робимо. Ну, камон. Працюй! Ви вже звикли до хлопців, чи приходиться якось там? Тому що хлопці такі з характером насправді. Я працювала з 40-річними мужиками, тому з хлопцями ми знаходимо спільну мову, все добре. Ми і знайомимося, і починаємо працювати з режисером чи режисеркою тільки з причини того, що нам треба чуже бачення. Бо що якщо б ми бачили все самостійно, можливо, ми б поставили номер самі. От, тому, звичайно, що не може повністю збігатися у нас побажання. Ти ніби не завершуєш рух, виходить. Зафіксувався і йдеш. Хорошо. Добре? Так цілісніше. Не боїтесь такої, звичайно, що будуть порівнювати номери. В минулому році всі казали, о, Таню Муїньо, там супервідома українська режисерка, робить постановку дівчатам. Не хвилюєте, що будуть там, можливо, якісь ЗМІ писати щось не те, чи там, що така от велика відповідальність на вас зараз є? Не бачу сенсу порівнювати зовсім інші роботи. І артисти різні, режисери різні, зовсім різна естетика, різний посил. Немає з чим порівнювати, тому що це зовсім різна творчість. Номер наш не буде схожий на той, який був на нацвідборі, з багатьох причин. І реквізиту, і стосується віджеїнгу, і рухів, і зйомки, і кінематографічності. Це буде такий театрально
артистично-кінематографічний номер. І я думаю, що ви будете вражені, а загалом так, він, звичайно, буде зовсім інший. Це масштаб же сцени інший, масштаб роботи інший. Нацвідбір в дуже складних умовах війни проводиться, а в Базелі все набагато можливостей більше. В номері буде все для того, щоб ми змогли поставити рекорд і не кваліфікуватися до фіналу. Більша складність в тому, що майданчик в Базелі – це велика сцена, і немає можливості порепетирувати на 100% так само, як там. Плюс там підлога – це LED-екран, і в нас немає можливості зрозуміти, як це буде саме там, відтворити в ідеалі. Тому в цьому найбільша складність. А так, номер мені дуже подобається. Я думаю, що ця ідея ідеально підкреслює посил пісні, тому все буде супер. З ким найскладніше спілкуватись, комунікувати на репетиції? З Данією, з Валею чи з Федією? З Федією, тому що я його не бачу. О, супер, Федь! Прийди, будь ласка, на репетицію до Альони. Май совість. Треба відрепетирувати, як ти граєш на тих барабанах. Я навіть не знаю, чи ми з ним познайомі. Ні, там знайомі. Розкажіть нам про ідею номеру, тому що ми вже розуміємо, що номер буде зовсім інший, ніж той, що був на національному відборі. От хотілося б про це хоч трошечки дізнатися. Можу тільки сказати те, що ми робимо великий акцент на символ надії. Основна ідея номеру – це те, що світло відроджується, що надія існує, і ми переможемо темряву. Сила, віра, надія, любов, Валя, Даня, Федя – це всі три стовпи. Оце вся ідея номеру. Все, це ж просто... Це пан Володимир. Пан Володимир – менеджер гурту «Циферблат». Так, привіт всім. Я його постійно знімаю в сторіс, і якби сьогодні зазначила, що з кожною сторіс Вова все гірше виглядає. Все ближче до Євробачення, все стає важче. Але чому? Ні, насправді я так скажу, з хлопцями працювати прекрасно. Я працюю вже з ними майже рік, і насправді тут саме питання в підготовці до Євробачення. Це дійсно складний процес. Коли ми виграли нацвідбір, ми мали прекрасне спілкування з Суспільним, з головою делегації, і нам дали величезний пакет документів, які ми маємо підготувати до певного терміну, і ось там було дуже непросто. Велика підготовка всієї команди, це не тільки моя, всієї нашої команди, вона величезна. І це, напевно, основне, що зараз складно. Я просто подивилась на Вову, у нього так трошки око дергається, знаєте. Все ближче до Євробачення, воно ще більше і більше. Ось це око в мене так починає трошки дергатися. Ні, насправді, я скажу так, це дуже цікаво. Хлопці дуже вміють підняти настрій. І я вважаю, що Аня, нам буде дуже класно з тобою в Базелі. Це буде цікаві влоги, тому що хлопці дадуть такий заряд. Це буде Ні, це реально буде класно. Це зараз без жартів. Я вважаю, що це буде і цікаво, і смішно, і людям буде цікаво за нами спостерігати. Ми зараз в магазині будемо примірювати одяг, базовий одяг для Базеля. От, так що... Ви вражені нашим днем? А я не дуже. Да, він такий, як є. Тому... Виявляється, що це не так складно, правда? Ми постійно десь сидимо. Нас підвозять на таксі, ми просто сидимо, виконуємо функції, потім їдемо в інше місце, правда? Ми люди функцій. Да. Пішли. Хто з вас найбільше любить шопінг? Типу Даня, але по факту я думаю, що Федя. Така складна, тому що Даня завжди був раніше, любив різний одяг, там траля-ля, але я думаю, що насправді, в реальності в магазин більше відвідує Федя. Мені так здається. Але у нього він вдягнений не найстильніше при цьому. Що є, то є, якби.
Ні, ні, давай. В будь-якому магазині я можу проводити дуже багато часу. Але я люблю Від всяких продуктових до епіцентру я можу знаходитись там годинами. Бо я можу вибирати просто якийсь один сир чи ще якусь фігню там хвилин 5. Просто читаю. Мене це просто вхарює, я не знаю, як так можна. Та от ти живи собі сам. Даня, ти не довго проводиш щось? Ні, я просто в інтернеті все завчасно вже знаю, що я приходжу. Я просто навіть зі скрінами кода товару приходжу, типу, от мені цей, все, дайте еску, я пішов, подивився, все, пішов. Ну, типу, мені, на що, вдома я довго, методично дивлюсь, все підбираю, сиджу в фотошопі. Яка тканина, туди-сюди. Да, да. Ну, нафіга мені вживу? Ми зараз всі люди вже закриті вдома. Всі. Ми любимо грати в компігри, нічого не робимо, світла не бачимо денного. То що мені зараз в магазин вийти, це отак, 3 хвилини. Хто з вас найстильніший? Я тут що питати. А ти взагалі багато витрачаєш за один похід в магазин? Грошей? В одягу чи просто? Ну, давай одягу. Ми ж зараз луки обираємо. Одягу, я зірка, я беру безкоштовно. А по їжі да, дуже багато. Там прям. Валь, скільки ти витрачаєш за один похід в магазин? В який? В одягу чи просто? В одягу. Хорошо, давай останній раз. Я не так часто прям ходжу в магазин одягу. Я закупаю сезонно. Типу, я думаю, що тисяч тоді було 12 чи 13, я не знаю. Але це було в січні, як бачите, зараз березень, кінець, і я все ще не був. От буду скоро. Економиш. Да. Та не те, що економ, просто я купую речі під конкретний сезон. От Чи ти як Даня? Він сказав, що він як зірка, він безкоштовно бере одяг. Ну, безкоштовно теж беру, але безкоштовно я беру той одяг, який я би, знаєш, так на всякий випадок носив би. Останні речі, які в мене з'являлись, купував не я. Це мені дівчина дарувала. Так. Я в магазині був останній раз, чесно, в минулому році. Реально. В магазині одягу. Я більше часу люблю проводити в будівельних магазинах, там шукати якусь фігню. Будівельних? В будівельних магазинах, не будемо називати яких саме. Там багато що є, навіть наліпки якісь цікаві, що хочеш. Валя сказав, що з 3 ти найбільше шопишся. Шоплюсь, так. Шоплюсь в магазинах звичайних, просто вибираю продукти. Це довго, так. Да. Тобто він не мав на увазі магазини одягу? Ні, я мав на увазі все. Куди не зайдеш, наприклад, йому треба зайти зарядженкою. Ну, по суті, ми проведемо, якщо ми треба купити айран, ми там проведемо хвилин 15 просто заради одного айрану. Ні, ну слухай, гарно. Ти що, взяв таку саму? Ну, вона мені подобається, що. Та це ж пісець, Валь. Да, я знаю. Ну ти просто німецький тенісист хіровий. А я по приколу взяв вже готовий там одяг, типу. Ой, ти скуф туповий, да, я знаю. Да. Я спеціально. Ну ти тепер не шариш, що таки грав на камеру, алло, тихо. Ваше меню. І врешті-решт ми завершили, як на мене, свій робочий день, одягнувшись, там трошки приодягнувшись. Не знаю, чи ви це будете брати. Каже ні. Чесно кажучи, це не був найскладніший день в нашому житті, але, як ви бачите, постійно ми зайняті, переїжджаємо з місця на місце, і це все одно втомлює. Завтра мене чекає цілий день студійного запису фортепіано, це знову просто на одному місці працювати. І так буде кожен день, можливо, один вихідний. Тому, знаєте, Євробачення, звичайно, це весело і цікаво, але це величезний труд, який десь там behind знаходиться, і ви його не бачите. Тому дивіться цей випуск, бачите, як не просто музиканту проводити свій день чітко в таймінгах, особливо з такими, як ми. І знаєте, як це бути музикантом, це не просто цей богемна історія.